25 жовтня відбулось друге пленарне засідання 7-ї сесії депутатів Славутицької міської ради. Порядок денний доповнили кілька десятками невідкладних нагальних питань. Ухваливши послідовність, перейшли до заяв. Та перш ніж заслухати депутатів, головуючий кілька хвилин приділив основним питанням життєдіяльності міста. Розпочав з ситуації з пандемією та акцентував, що збільшилась кількість вакцинованих, за що подякував керівництву ДСПЧС та «Атомремонтсервіс». Також наголосив, що вже розпочато опалювальний сезон, і хоча для жителів тариф залишився без змін, та ціни на тепло для комунальної сфери та підприємців суттєво вдарять як по міському бюджету, так і по бюджету бізнесменів. Ми почали опалювальний сезон в місті Славутичі 12 жовтня, фактично він був розпочатий в житловому фонді. В цей період наші школи були на канікулах вже, тому опалювальний сезон в школах міста розпочався сьогодні, коли діти вийшли з канікул. У нас були рекомендації продовжити їх до 1 листопада ще на тиждень. Ми вирішили, що ми зробимо іншим чином. Зараз наші діти навчаються. Погодні умови вони вже перейшли в опалювальні, але ще не такі сильні морози, як це буде взимку. Тому є бачення зимові канікули зробити набагато довше, ніж це буває зазвичай, і я думаю, що вони будуть довші тижнів на два. Таким чином ми зробимо можливість і батькам відпочити з дітьми або провести час з дітьми в період різдвяних свят і зменшимо навантаження на бюджет щодо опалення за спожите тепло. А воно коштує дуже недешево. Ви знаєте, що є фіксована ціна на весь опалювальний сезон для бюджетної сфери, вона складає близько 18,3 тисячі гривень за 1000 кубів вже на котельні з урахуванням транспортування, розподілу і ПДВ. Ціна для населення теж залишається незмінною 7,420, а з розподілом і з всім іншим близько 9 тисяч на котельні. Тариф ми не змінили для населення, але економічно обґрунтований затвердили, і це для нас великий виклик щодо компенсації різниці в тарифах в наступному році. В цьому році ми маємо підтримку від обласного бюджету 555 тисяч до кінця року, для того, щоб частково хоч компенсувати ці речі для міста, тому що бюджет міський точно з цим не впорається самотужки. Ми маємо в проєкті на наступний рік плюс 4% ПДФО і суттєво боремося за дотацію, про це трошки пізніше скажу. Ми маємо непідйомний тариф для бізнесу майже 5300 гривень за гігакалорію, який продиктований вартістю газу. І сьогодні ця вартість ще більша. І треба розуміти, що газова складова вже майже ці 5300. Тому на вихідних ми провели зустріч з представниками підприємців, з головою ради підприємців міста, з Юрієм Єпіхом. І дійшли згоди з постачальниками з альтернативних джерел енергії про прямі договори для бізнесу. І ця вартість буде, по нашим попереднім розрахункам, не більше, ніж вартість для бюджетної сфери. Це трошки послабить тиск на бізнес, але все одно це дуже великі виклики. Це дуже велика ціна, і ми розуміємо, що врешті-решт все це ляже в ціну товарів і послуг не лише українського бізнесу, а взагалі світової економіки. Ну, принаймні, європейської, це точно, тому що багато європейських заводів зупиняються і чекають, як їм працювати далі. Що ж стосується болючого питання тарифів за вивіз сміття та поводження з твердими побутовими відходами, міський голова зауважив, що згідно розпорядження міської ради робоча група продовжує свою роботу. Зокрема, вже тиждень вимірюють об'єми сміття і мають такі цифри. Ну, в цифрах це звучить так, те, що наміряли за цей період. 1,83 було куба на багатоквартирні будинки на рік на людину в розрахунках тарифу. Фактично наміряли 1,57 метри кубічних. Що стосується котеджної забудови, тут ситуація абсолютно протилежна. 2,85 в розрахунках тарифа, 3,94 наміряли фактично. Я вам скажу, якщо поміряти наступний тиждень, цифри знову будуть іншими, тому що це умовний розрахунок. Є рекомендації робочої групи. Ми чекаємо в найближчі, мабуть, вже сьогодні-завтра дні відповіді на всі питання, які поставила комісія депутатська до відповідних підрядних організацій і балансоутримувачів. І до кінця поточного місяця приймемо відповідні рішення щодо тарифа діючого. Чи він буде коригуватись, чи ми
вийдемо на будь-якому разі на 1 січня на новий тариф. Тому до кінця місяця ці питання будуть озвучені для населення. І я дякую робочій групі, яка попрацювала. Разом з тим, ми в активному діалозі, в активній роботі з нашою громадською комісією по тарифам. І вже з 1 листопада виходимо на тестове зважування сміття, яке вивозиться на полігон, там є ваги. Для того, щоб вони працювали повноцінно, нам треба ще комплекс по обліку, але в ручному режимі ми можемо моніторинг розпочинати, ми його будемо розпочинати. І проводити зважування і вимірювання кількості сміття, хоча б в тонах, те, яке попадає в наш полігон. А з полігоном теж питань чимало. Нагадаю, що він повноцінно в експлуатацію не введений, а працює по акту робочої комісії. Тоді була така можливість працювати полігоном, і до цього часу він залишається в цьому стані. Попереду нас чекає прийняття Верховною Радою закону про сміття. Закон дуже важкий, але без прийняття цього закону Україна не може рухатись далі, а ми не можемо формувати нашу стратегію по поводженню з побутовими відходами, тому що повинні розуміти загальнодержавні правила. Чи це буде складування сміття, чи ми перейдемо до його переробки, але дешевше, на жаль, мабуть, точно не буде. Свій виступ Юрій Фомічев завершив приємною новиною. Славутич став переможцем проєкту від JZ та отримає кошти на утеплення Славутицького ліцею. У продовження теми опалювального сезону депутат Михайло Шинкаренко у своєму зверненні наголосив, що має нарікання щодо процедури формування нового непідйомного тарифу для підприємців. Я не знаю, на яких секретних джерелах робилась публікація того розрахунку 5300. Я не знаю складовий цього тарифу. Наскільки мені відомо, на тарифну комісію громадську виносився тариф, де вартість для інших споживачів було 3800, причому сказали, що ми не готові надати інформацію, і тарифної комісії це не розглядалось. Можливо, він такий, як повинен бути. Можливо, 5300 – це нормально. Але то, як він прийнятий, в той спосіб прихована, пропихнута виконавчим комітетом. Навіть на сайті виконавчого комітету цей тариф з'явився там 3 чи 4 дні тому назад. Рішення це, про прийняття цього тарифу. Я не знаю, отут є підприємці у нас в залі, і в тому числі за цим столом сидять і Арєфєв, і Волков. Є там в залі, вони можуть висказатися з цього тарифу. Я думаю, що на автовокзалі в цьому році не буде опалення. Депутат Майя Руденко у своїй заяві наголосила, що мешканка Славутича Тетяна Решетило, яка потрапила у критичну ситуацію з дитиною, коли її сину фактично не була надана кваліфікована невідкладна медична допомога своєчасно в межах міста, і яка звернулася до Славутицького виконавчого комітету, не отримала своєчасної відповіді. Сьогодні 25 жовтня. Відповідно до закону про звернення громадян, Тетяна Кузнєцова-Решетило мала отримати відповідь не пізніше 8 жовтня. Я від себе вимагаю, щоб запит був виконаний, а також я хотіла б отримати відповідь, чому в нас немає чергуючих дитячих лікарів, і я не побачила чергування дитячих лікарів в тій розкладці, яку ми розглядали на нашій регламентній комісії, щодо ставок медичного персоналу у Славутицькій медико-санітарній частині на поточний час. Ми розглядали це на комісії, дитячих лікарів там не було, а ситуація, яка сталася 8 вересня, в ніч на 8 вересня, може повторитися з будь-якою дитиною в Славутичі. Заява депутата Олени Радченко також стосувалася медичної сфери. Зокрема, вона поцікавилася про подальшу долю київської амбулаторії, яку на даний час нібито ремонтують. Люди обурені, вони задають питання, проте, на жаль, навіть я не можу надати їм ніякої відповіді. Тому я знову звертаюся з проханням визначити терміни, коли будуть проведені ремонтні роботи в київській амбулаторії і коли вона знову буде працювати. На обидва питання відповів депутат Ярослав Вольський, що є очільником міської лікарні. Стосовно того, що депутати турбуються проблемами лікарні, вони стоять у їх, напевно, на першому місці. Дякую за підтримку, але хочу проінформувати вас, що стосовно високоспеціалізованих лікарів, які ви маєте бажання, щоб працювали в нашій лікарні. Ну, давайте не тішіть себе надією. Цих лікарів, яких ви хочете, їх немає в лікарні і їх, напевно, не буде.
Наприклад, той самий лікар, дитячий невропатолог, він є в одній особі в Чернігівській області, в дитячій обласній лікарні. Ну, при всій повазі до кожного з вас, хотілося б, звичайно, щоб ці лікарі були, але їх, ну, взагалі дефіцит не тільки в нас, а й по всій Україні. А взагалі, якщо потребує пацієнт надання екстреної медичної допомоги, для цього є номер. Запам'ятайте, будь ласка, це номер 103. І представники екстреної допомоги вже вирішують, чи терміново потрібно пацієнта направляти в інший заклад для надання високоспеціалізованої медичної допомоги, чи направити до нас в лікарню. До речі, наша лікарня надає планову медичну допомогу, а не екстрену. Стосовно ремонту чи стосовно Київської амбулаторії взагалі. Да, дійсно, Київська амбулаторія на сьогоднішній день не відповідає вимогам Національної служби здоров'я України. Тому є великі ризики того, що ми призупинимо договір по наданню амбулаторної допомоги саме в Київській амбулаторії. Але навіть якби на сьогодні Київська амбулаторія була відремонтована, відповідала всім вимогам, в нас є серйозна проблема з персоналом, з кадрами. На сьогодні всі, практично всі 100% медичні працівники первинної ланки задіяні в наданні вакцинації нашим жителям міста. Як Юрій Кирилович, дійсно, я підтверджую, що в нас великі черги стоять на вакцинацію, і їх же потрібно комусь обслуговувати. Крім того, люди просто хворіють, в тому числі на ковід. Їх також потрібно приймати, обстежувати і так далі. Тому на сьогодні Київська амбулаторія в будь-якому випадку працювати не буде. Крім того, Ярослав Вольський звернувся до славутичан з проханням своєчасно за перших же симптомів звертатися до свого лікаря. Адже хворі, які потрапляють до ковідного відділення, зазвичай мають симптоми запущених форм хвороби, а також наголосив на необхідності вакцинуватися. Заява Валентини Дернопих також частково має відношення до медичної сфери в місті. Так, зокрема, депутат подякувала Наталі Шуригіній та керівництву аптеки оптових цін за те, що проблема з цілодобовою аптекою в місті вирішена. Серед інших заяв – питання про туалет для інклюзивних учнів у 4-й школі, інтернет для дитячої школи мистецтв, занепокоєння мешканців Славутича та жителів прилеглих сіл щодо розбитих пісковозами доріг, проведення круглих столів з питань розвитку медицини та освіти, ініційованих депутатом Юрченко, та не проведених до цього часу. Не обійшлося безмовного конфлікту між депутатами Володимиром Борисовим та В'ячеславом Почепом, що вкотре ледь не зупинили роботу сесії. Обидва учасники конфлікту погрожували один одному судом. На тому й розійшлися на кількахвилинну перерву, аби заспокоїтись. Після чого робота сесії продовжилась, депутати заслухали звернення голови профспілкової первинної організації ЧАЕС Богдана Сердюка, що доповів про вкрай критичну ситуацію на одному з ключових підприємств міста. Брак коштів та недофінансування ставить під загрозу роботу колективу. Подібне чекає на працівників ЧАЕС і наступного року. Бо бюджет, передбачений на наступний рік, фактично призведе до скорочень персоналу, потреби відправляти працівників у неоплачувані відпустки та простої роботи. Тож він, як голова профспілкової первинної організації, звертається до депутатів з проханням вплинути на дану ситуацію та донести стан справ до очільників політичних партій, які допоможуть вирішити проблему на державному рівні. Серед рішень, прийнятих на другому засіданні, було питання щодо присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно Ніні Верхольотовій та Валерію Верхольотову. Одностайно проголосувавши, депутатами та головуючим було прийнято рішення подальшому процедурно відпрацювати можливість присвоєння басейну «Лазурний» назви імені Ніни та Валерія Верхольотових, ініційоване колишніми вихованцями та колегами, аби увіковічити пам'ять про тренерів. Також міським головою було запропоновано дати нову назву московському ФОКу, додавши до назви ім'я великого тренера з боксу Геннадія Кіма. Серед прийнятих рішення про погодження комунальним підприємствам, приведення договорів оренди у відповідність із визначеним законом України про оренду державного та комунального майна. Розглянуті питання передачі комунального майна та матеріальних цінностей на баланс комунальних підприємств. Встановлені пропозиції розподілу коштів від оренди між міським бюджетом та орендодавцями майна комунальної власності
територіальної громади міста Славутича. Розглянута низка земельних питань. На 2 роки продовжено договір оренди на землю власникам квіткових кіосків. В рамках засідання директорка комунального підприємства ЖКЦ Лариса Ларіонова відзвітувалася за діяльність комунального підприємства за 2020 рік та відповіла на запитання депутатів. На завершення засідання депутати створили тимчасову контрольну комісію Ради з перевірки реалізації проєкту «Славутич – мала культурна столиця України». До складу комісії обрано депутатів Михайла Шинкаренка, який буде головою, Майю Руденко, Юрія Юрченка, Ярослава Вольського, Валентину Дарнопих та В'ячеслава Почепа.